Інтерактивні лекції, читання віршів та благодійні концерти. У Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького готують майданчик для нових офлайн-заходів. Робоча назва проєкту – «Просто небо». Локація біля пам'ятника Яворницькому у затишку під деревами. Співробітники музею вже тиждень обладнують і фарбують спеціальні меблі. Кажуть, формат вуличного лекторія дозволить реалізувати багато ідей додатково до постійної експозиції. Заходи будуть вечорами із дотриманням умов карантину. Найближчі планують вже у п'ятницю, 3 липня. Я нагадаю, спочатку карантину Дніпропетровський історичний музей працював у форматі онлайн. У нас буде лекторія, присвячена дозвіллю в нашому місті в попередні епохи. Ми хочемо влаштовувати там читання, наприклад, молодих поетів, дати можливість тусівці молодих поетів довкола там нашого відділу музею літературне Придніпров'я проявити себе тут. В музеї я працюю зберігачем фондів. Я буду намагатися продемонструвати деякі предмети. Ми будемо обговорювати їх, їх цінність, їх якість, у широкому розумінні цього слова, історичну, матеріальну, так, і таке інше. А крім того, якщо в мене вийде і я зможу зібрати достатню кількість предметів, які не є музейними, проте є історичними, то ми з людьми будемо намагатися тримати їх в руках і погратися в таких собі Шерлоків Холмсів. Ми ще закуповуємо більш зручні меблі, такі мішки, які надають комфорт і створюють певну атмосферу на цьому майданчику. Ну, в нас великі плани для його облаштування, і я сподіваюся, що наші містяни вони будуть мати нагоду долучитися до культури.